Урок милосердя «Ми відповідальні за тих, кого приручили» відбувся у центральній дитячій бібліотеці. На нього завітали активні відвідувачі книгозбірні. Учні 4 А класу ліцею «Лідер» приурочили захід до Всесвітнього дня захисту тварин. Коли ми беремо відповідальність за тваринку, то ми повинні дійсно турбуватися про неї, робити все для того, щоб нашим меншим друзям було б для нас добре, було б для нас комфортно, щоб вони відчували нашу любов і підтримку. Під час заходу юні лідерці дізналися інформацію про заснування Всесвітнього дня тварин, який у світі відзначають 4 жовтня. Діти згадали відому кінострічку про найвірнішого пса Хатіко та переглянули цікаве відео. Та найбільше зацікавлення дітей все ж викликав чотирилапий красень, що активно вивчав простір книгозбірні. Він завітав до ліцеїстів із зооволонтеркою. Для нас сьогодні просто безмежна радість, честь і приємність бачити в нашій дитячій міській бібліотеці гостю Анастасії Задерновську, яка є волонтеркою, зоозахисницею, керівником громадської організації «Квіст». Пані Анастасія народилася у місті Маріуполі, проте вже достатній час проживає в нашому рідному місті Сміла. І за цей час вона стала відомою і улюбленою захисницею, я думаю, наших тварин, які тому що дійсно скільки зробила наша гостя для тварин. Це мало б. Ви могли бачити, що я прийшла не одна, а з котиком. Ви його бачили. Він приходив трошечки зі всіма поспілкуватися, потрогати лапками. Зараз він заховався, але ми будемо сподіватися, що він ще вийде до нас. Це Пум-Пумич. І Пум-Пумич був колись безпритульним котиком. Його, коли він був кошенятком, його хтось викинув на вулиці біля ЖД вокзалу. І він там ходив один, м'явчав, дуже плакав. Я йшла з роботи, і так його побачила, і вирішила взяти його до себе додому. І Пум-Пумич виявився дуже чемним, дуже красивим і великим котом. Пум-Пумич дуже охайний кіт, і Пум-Пумич також, він рятує інших котів. Пумич є котом-донором. Так, ви вже знаєте, що таке донорство? Вам розказували? От є донори для людей. Це люди, які ходять, здають кров на аналіз, на переливання, щоб врятувати інших людей. А є коти-донори, коли вони мають велику вагу, коли вони такі великі, здорові, мають всі необхідні щеплення, то такий котик може бути донором і може рятувати життя інших кошеняток або інших котів. В домівках кожного юного учасника зустрічі проживає якась тваринка, а то й декілька. Діти з захватом наперебій ділилися з Анастасією історіями про своїх домашніх улюбленців. Він став вигадник, і він колись достав і залюбив собачку, і це було десь тоді весною собачку, таку малесеньку, цуценятку, то біле і з чорним. Сказали, що типа, якщо ви її стерилізуєте, то ми можемо її забрати, а потім ми забудемо неї. Колись до нашого до мого двору підійшла собака Продахас. Ми її напоїли, нагодували, вона ще декілька час була і пішла. І потім мій друг її трохи приютив. І потім знайшов хазяїну. Якщо що, собака важила 14 грам. Кілограм. Мені дуже приємно чути, що стільки гарних вчинків є у діток, чи дітки вже ще будучи малими, але вже рятують тварин. Це дуже приємно чути. Також Анастасія дуже радила дітям розповісти батькам про важливість стерилізації домашніх улюбленців або тих тварин, що мешкають поруч, щоб зменшити кількість безпритульних чотирилапих. Це дуже важливо, тому що якщо всі котики, які живуть в домівках, не будуть стерилізованими, якщо вони будуть приносити діток своїх, потомство, а ті дітки будуть дорослішати і також приносити потомство. І через це у нас на вулицях буде дуже багато котиків і собачок, і їм не буде вистачати їжі. Тому треба ставитися до тварин
власну тваринку або сусідську, якщо там бабуся чи дідусь живе, треба опікуватися про те, щоб стерилізувати. Сама Анастасія зізналась, що зооволонтеркою вона не стала, а фактично із цим жила з дитинства. Тварин я рятувала з самого дитинства, і мене цього, мабуть, причили батьки, тому що ніколи не було такого, щоб ми повз пройшли і не купили там безпритульні собаці чи якісь чи кішечки сосиску або щось таке. А коли я стала вже доросліша, я повинна почала розуміти, що як це неправильно. От якесь таке внутрішнє відчуття, що те, що існує в нашому суспільстві і те, яким воно є, це неправильно і треба щось міняти, скажімо так. І тому з 2012 року, навіть з 2011 року, так правильніше, я заснувала в Маріуполі ініціативу за захисний рух, і ми волонтерами спільно рятували тварин, вже у нас була група більше 16 тисяч людей, і ми такою були волонтерською молодою силою, рухали зоозахист в Маріуполі. Тому завжди в мене в Маріуполі, я проживала тоді в великому будинку, частному і приватному. І тоді у нас була можливість, в мене була можливість брати і великих собак, бо я більше, скажімо так, великих собак. Їх ніхто, їх всі бояться, а я беру. Ну, так воно бувало. Тому волонтерство – це, мабуть, частина мене, і тому я і вважаю, що діток треба з дитинства навчати цьому. Наразі пані Анастасія опікується у Смілі притулком для тварин з різними перетримками, які загалом налічують 58 котиків та 10 собачок. Це такий невеликий притулок. І загалом разом і на перетримці, і також по домашнім перетримкам люди деякі допомагають мені. Я маю більше 50 котиків. Ці котики, наприклад, потрапили до мене з травмами, є з травми хребта, коли тваринка вже не буде ходити. У мене таких дві тварини, це кошечка, кішечка та собачка, вона на інвалідній колясочці пересувається. Також є тварини, які потрапили в дуже виснаженому стані, на жаль, їх ніхто довгий час не годував, і вони вже були настільки худесенькими, одні кісточки, і тому мені прийшлося забирати з вулиці і вже вихожувати, скажімо так, реабілітувати. Хворі тварини, травмовані, викинуті малесенькими кошенятками, коли, на жаль, їх викидають, позбавляються люди таким чином. І так, і всі тваринки, які є, майже всі тваринки, які є, вони всі шукають господарів, вони є всі стерилізованими, вакцинованими. І також я завжди їх, скажімо так, піарю, аби знайти їм найкращих у світі господарів. Ліцеїсти на зустріч із зооволонтеркою прийшли не з порожніми руками. Принесли до бібліотеки корм для тваринок із притулку. Також деякі дітки принесли і іграшки для чотирилапих. Навзаєм Анастасія винагородила кожного солодким кіндер-сюрпризом. Вона закликала цих хлопців і дівчаток і надалі буде такими ж уважними і чуйними до тварин.